Доброго ранку, друзі, всім, хто прокинувся, починає свій ранок на першому екологічному телеканалі України з Наталією Грун та Владиславом Бугайовим. Це ранкова кава на Еко-ТІВІ. І сьогодні буде не просто весело і цікаво, як ми кажемо, а сьогодні буде у нас сонячно, тому що сонячно. До нашої студії завітають діти. А діти – це завжди щастя, якась сонячна така енергія позитивна. Бо в нашій студії ми сьогодні говоримо про Всесвітній день дітей. Так, діти – це сонце, це позитив. Це добро максимально, тому сьогоднішній ефір буде максимально з цим пов'язаний. До нас в студію завітають юні, я не знаю, напевно, що майбутні зірки. І ми будемо з ними говорити про те, що таке щастя для них. Дізнаватися та згадувати, що таке дитинство завдяки нашим юним, знову ж таки, гостям. Тому, друзі, ми починаємо, не перемикайтесь. Ти знаєш, для нас, мені здається, в дитинстві щастя було, це коли нам подарують одну гелеву кульку. І це таке було щастя, тому що зараз, коли діти це вже мають, вони не так це цінять. Чому я це кажу? Трішки хочу анонсувати ще нашого гостя, який буде нам дарувати всі студії щастя. Тому що позитив, така енергія, коли в тебе щось вдома таке неймовірно красиве, це не може не асоціюватися із щастям. Знаєш, от з приводу гелевих кульок хочу сказати, дійсно, сьогодні нас чекає цікава розмова, тому що для мене це завжди щось було незвичне. Це було таке свято просто, коли ти розумієш, що ти не будеш нею гратися, ти її потім розв'яжеш і будеш дихати гелієм. Хоча це не зовсім безпечно, до речі. До речі, про це ми також поговоримо. Запитаємо, чи безпечно дітям вдихати оцей гелій. Тому сьогодні буде ще й корисно, а не лише весело і позитивно. Так, отож, думаю, можемо почати розповідати, згадувати, що таке Всесвітній день дитини, навіщо він взагалі був створений, коли, де і як. Взагалі, 20 листопада відзначається цей день у всьому світі. І от офіційне визначення – День світового братерства і взаєморозуміння дітей. Ось занадто офіційно дуже звучить. Дуже красиво, до речі, звучить. Але занадто офіційно. Тобто, день підтримки діяльності дитячої, дитячого розвитку, спрямований на забезпечення благополуччя дітей у всьому світі. Ось так офіційне визначення звучить. І ти знаєш, у наших телеглядачів, мені здається, виникло одразу питання, чому саме зараз Всесвітній день дітей? А не просто так 20 листопада вибрали Всесвітнім днем дітей. І в цей день вітають усіх дітей і звертають увагу на дітей. Тому що саме у цей день 1959 року Генеральна асамблея прийняла Декларацію прав дитини. А потім у 1989 році, також 20 листопада, Конвенцію про права дитини прийняла Генеральна асамблея. Тому не просто вибрана дата, а дійсно це дата, яка, знаєш, засвідчена такими важливими документами. Тому саме з 1990 року цей день визначається як Всесвітній день дитини, тому що цього дня були прийняті важливі документи, правові документи, якими визначаються, наприклад, право дітей на освіту, на здоров'я, на громадянство. Тобто окремі якісь правові положення у дітей вони отримали, так би мовити, вони отримали окремі правові положення, як і дорослі люди. Тобто певні, конкретні, окремі, але ось тепер можемо звертати більше уваги на виховання дітей, громадські організації, школи. Це все день, який створений для того, аби дійсно звернути увагу та ще раз відзначити те, що ми вважаємо банальним, звичайним для нас, але дуже часто забуваємо про важливі речі. Я погоджуюсь на всі 100% цією декларацією, ще було вказано, що кожна дитина має право на турботу і родинне середовище. Тому давайте дарувати своїм дітям щастя, радість, позитив, тому що вони наше майбутнє. Те, що ми в них вкладаємо, які риси закладаємо, знаєте, таке майбутнє ми отримаємо. Потрібно просто давати частинку цієї любові дітям. Тоді, мені здається, дитина дійсно виросте справжньою людиною. Так, тому що от ти правильно сказав,
казала, діти – це наше майбутнє нашої країни, майбутнє цього світу. Тому дійсно цей день, знову ж таки, зараз має, отримує нові призначення, так би мовити, нову свою реалізацію бачить, тому що ми зараз можемо закласти в наших дітей, наприклад, екологічну самосвідомість і дуже багато різних позитивних засад, які перетворять наше майбутнє нашої країни, майбутнє усього світу у щось прекрасне та ідеальне, а все завдяки правильному вихованню дітей. І в сьогоднішньому ефірі ми будемо говорити постійно про дітей, про наше майбутнє, але далі в нашому ефірі, як зазвичай, будемо говорити про погоду, тому не перемикайте. Будете знати, брати з собою парасольку чи одягати рукавиці. Дійсно, зараз дорослі не дуже часто бажають просто так виходити на вулицю, а діти їх тягнуть туди постійно. Давай пограємо, а потім випаде сніг, дорослим би вдома сидіти, а дітям ходімо. В будь-яку пору року на вулиці найкраще, ніж вдома. Звісно, і якраз розкажемо, чи потрібно гуляти з дітьми на цих вихідних, чи не потрібно, чи краще щось вигадати вдома, якось розважити своїх дітей вдома. Так, я думаю, що гуляти з дітьми точно потрібно, незважаючи ні на що, от саме потрібно, але не завжди можна, тому що іноді згори падає дощ. І цими вихідними це буде постійне явище абсолютно у кожній області України, абсолютно у кожному регіоні. Тобто на нас чекає, так би мовити, погодні гойдалки. Ось, здається, нам обіцяли сніг, нам обіцяли хоча б мокрий сніг. А виходить так, що у нас навіть морози відійшли щонайменше на ці вихідні. І ми будемо бачити тільки дощ, хоча б буде не так вже й холодно. І синоптики, до речі, прогнозують, що температура трішечки підніметься. Хоча обіцяли вже похолодання, насправді ні. На цих вихідних можна спокійно брати свою дитину, йти прогулюватися парком. Тому що, якщо ви якраз знайдете такий період, коли не буде йти дощ. Так, тому що синоптики кажуть, що буде і вітер, і дощ. Але мінусових температур не спостерігатиметься. Тому вихідні пройдуть так незрозуміло, начебто ще така осіння погода. Потрібно буде дивитися по ситуації, тому що у нас залишається буквально днів 10 до зими. Це вже, я не знаю, шок, тому що не встигаєш спостерігати за тим, як швидко плине час, як швидко плине життя. І от нещодавно був дитиною, а зараз стоїш і розповідаєш всій країні про те, що завтра буде на небі, вибачте. Так, і ти знаєш, до речі, синоптики можуть зараз спрогнозувати, якою навіть буде зима. І глава Українського гідрометеоцентру дав уже прогноз, якою ж буде зима 2021-2022 років. І, до речі, він сказав, що середня температура, наприклад, у грудні, буде вищою норми, тому що трішечки, все ж таки, осінь не хоче йти від нас. І трішечки грудень забере під своє крило, і все ж таки будуть плюсові температури навіть у грудні. Також, звертаючи увагу на те, що зараз глобальне потепління набирає обертів, мені здається, що скоро в грудні ми будемо, не знаю, їздити в Одесу, а в липні, наприклад, в Карпати, в гори, в Буковель. Також ще цей чоловік, глава Українського гідрометцентру Микола Кульбіда, говорить про те, що у січні та лютому наступного року очікуються холоди та морози, звичайні для цього періоду, до мінус 30, мінус 25 і так далі. Хоча минула зима, наскільки я пам'ятаю, була досить таки теплою. Так і обіцяли, до речі, що ця зима буде ще теплішою. І насправді температури мінусові – це зазвичай норма у січні-лютому. Тому якщо ви будете спостерігати мінус 25, мінус 30 градусів, пам'ятайте, що глава Українського гідрометцентру сказав, що в порівнянні із зимами 10, 20, 30 років тому – оця зима, яка йде до нас, буде найтеплішою. Тому все ж таки можете не купувати сильно теплий одяг. Знаєш, тому що минулої зими, я скажу відверто, взуття можна було не змінювати. І взими можна було ходити в осінньому взутті. Я пам'ятаю, я навіть так і робив, але все одно, ось як говорять погодні гойдалки, вони минулої зими постійно були, і я впевнений, що будуть цієї зими. Тому що ось тут випало сніг стільки, що не можна пройти, ти не встиг його розчистити, наприклад, його не всюди встиг розчистити, як вже річки, не знаю, води з неба
капає дощ або просто сонце таке, що не можна одягнути верхній одяг зимовий. Це правда. Тому будемо спостерігати, нічого тут однозначного немає. Трішечки вам розповіли синоптичну ситуацію, яка очікує нас не лише на цих вихідних, а яку очікувати взимку. Зрозуміло, що буде по-різному, тому зараз пристосуватися ми не можемо, але будемо чекати все ж таки, яка зима буде нас радувати, сніжна чи все ж таки дощова. І так як ми анонсували, що ми сьогодні будемо говорити про дітей, наша колега Софійка підготувала найвеселіші новини. Вона також дитина, і це також її свято. Тому дивимося і заряджаємося позитивом. І зараз рубрика «Комедії новин». Далі вас очікує багато цікавого. Сьогодні ми поговоримо про комедні правила в світі. Майже в кожній країні існують цікаві закони. Якщо ви любите подорожувати і не платите штрафи, то наступна інформація буде для вас дуже корисною. Наприклад, в Італії на площі Святого Марка заборонено готувати голубів. Причина проста – таки псують пам'ятки і розносять хвороби. Штраф близько 600 доларів. Також тут не можна цілувати. Вам доведеться заплатити 500 євро, якщо вас застукують за поцілунками в машині. Звісно, ніхто не дотримується цього правила, але будьте обачні. У Великій Британії існує повно дивних законів, які, на щастя, ніким не виконуються. Заборонено наклеювати догори ногами поштову марку із зображенням королеви або короля. Це вважається державною зрадою. І не звіть у британській столиці таксі вигуком «таксі», бо заплатите штраф розміром 100 фунтів. Також туристам у Лондоні варто пам'ятати, що штраф заїзду на велосипеді по тротуару буде коштувати 100 фунтів. А якщо ви припаркувалися на авто і не глушите мотор довше 3 хвилин, готуйте 120 фунтів. В Сінгапурі доведеться сплатити 500 доларів, якщо не змиєте за собою воду в громадському туалеті. 400 доларів вам обійдеться в любов до жувальної гумки. Її в Сінгапурі возити не можна, а жувати тим більше. Та як поліцейські дізнаються, що ви не змили воду в туалеті? Чи те, що жуєте гумку, вже інша справа. Будемо бере. Чао, рагаці. В Ізраїлі заборонено брати із собою ведмедів на пляж. Покажіть мені хоч одну людину, яка, ідучи купатися та загорати, візьме з собою ведмедя. Це ж спочатку знайти його потрібно. Для кого придумали ці правила, я збагнути не можу. Китай теж дивує своїми законами. В цій країні заборонено рятувати потопаючу людину, оскільки це є втручанням у його долю. В той момент, коли людині знадобиться допомога, всі пройдуть повз, тому що це забороняється законом. Оце дивна історія. Ще в Китаї дозволено вчитися в коледжі тільки кмітливим молодим людям. Але хто і як вирішує, кмітлива людина чи ні, ніхто не знає. Чекай! У Франції також є дивні закони. Тут не можна цілуватися на залізничних коліях. Якщо ви є власником свиней, то тут заборонено називати їх ім'ям Наполеон. Також забороняється саджати або паркувати літаючі тарілки у виноградниках. Оце дивний закон. Щодо домашніх тварин існують теж дивні закони. Наприклад, в Новій Зеландії заборонено кішкам виходити з будинку без 3 дзвіночків на шиї.
Навіщо вони потрібні? Кішкам ніхто не знає. Можливо, щоб вони не загубилися. По звуку власники легко можуть її почути. Але чому саме три дзвіночки, нікому не відомо. Це далеко не всі безглузді закони, які існують. Звісно, що за порушенням деяких вас можуть не оштрафувати, але знати про них треба. Та й посміятися з них можна. А далі я вам розкажу цікаві факти про країни світу, які можуть здивувати, змусити, посміхнутись і навіть шокувати. Нова Гвінея – країна з найбільшою кількістю мов. Спілкується тут на 800 мовах. Цікаво також, що офіційною мовою тут є англійська, а розмовляють нею лише 2% людей. Далі мова піде про природу. Гаїті – країна з найменшою кількістю дерев. Ліси тут майже всі вирубані. І це дуже негативно позначається на кліматі. У такій країні не потрібно брати приклад. Краще брати приклад у Канаді. Це країна з найбільшою кількістю озер. 3 мільйони озер розташовані на її території, а це 60% всіх озер світу. Лише уявіть, влітку тут точно знайдеться місце для купання. Це були кумедні новини. Залишайтесь з нами і бережіть природу. Побачимось! Друзі, ми продовжуємо, як ми вам і обіцяли, майбутні зірки української естради, телебачення та кіно в нашій студії, вихованці мистецького ліцею «Зміна». Доброго ранку! Доброго ранку! Ви вау. Так хором атмосферно одразу зробили нам такий позитив в студії. Насправді, ми обіцяли телеглядачам, що в нас будуть діти, але ми не знали, що будуть такі прекрасні, усміхнені діти. І представтеся ж, як кого звати, як довго ви вже займаєтеся в ліцеї? Мене звати Іван, мені 11 років. Я пішов у зміну у 7 років, займаюся вже 3-4 роки. Молодець. А чим ти займаєшся? Співами, іноземною мовою та хореографією. Молодець. Мене звати Ульяна, мені 9 років. Почала ходити в зміну в 8. Займаюся я вокалом, танцями, фортепіано. Молодець. Так, і наймолодша представниця зміни сьогодні в нас. Мене звати Катя Свороденко. Мені 6. Я пішла в еру, коли мені було 2. А чим ти зараз займаєшся в зміні? Ти співаєш чи що? Я ще співаю, танцюю і займаюся фортепіано і ходжу на сольфеджіо. Молодець. Мене звати Саша, мені 11 років, і в зміну я пішла у свої 6 років. Займаюся я вокалом, хореографією, сольфеджіо, фортепіано та візажем. Ого. Слухай, такі у нас діти розвинені. Я навіть половини слів не знаю, можна так сказати. А скажіть, будь ласка, а коли ви прийшли перший раз займатися до ліцею, які у вас виникли думки? Не було страшно почати все вивчати і одразу? Так. Ну, ось, наприклад, у мене, я коли перший раз прийшов у зміну, то у мене був якийсь страх, що мене не приймуть у колектив. Ну, насправді все добре, мене прийняли, я з усіма подружився. А чи не злякався ти, от, що там діти займаються абсолютно всім? Хтось, от, наприклад, як у Олександра, якесь там сольфеджіо, знати б, що це означає ще. Чи не злякався ти, от, доведеться зараз багато чим займатися? Чи у тебе була тяга до цього? Ти хотів, от, не знаю, там співати, танцювати? І... Тому що зазвичай хлопчики хочуть просто ганяти м'яча ось так, по футбольному полю. Ні, у мене теж таке бажання є, звісно. Є таке бажання. Але я коли прийшов, я спочатку подумав, боже, як це у них стільки сил ходить туди. Я думаю, ого.
Але потім зрозумів, що ти також супермен, що ти також можеш все поєднувати футбол, вокал, сольфеджо і так далі, так? Так. Уляно, а щодо тебе? От чи не боялась ти? Перший раз, коли я прийшла, я, звісно, трошки хвилювалася, але знала, що в мене все вийде. Звичайно, не одразу, але все одно колись це вийде. А ти розуміла, що тобі доведеться і співати, і танцювати, і робити все, що завгодно взагалі? Спершу я думала, що мені треба буде тільки співати і танцювати, але я зрозуміла потім, що це, якби, це треба все робити, треба все пробувати. І дійсно подобається? Так. Вау. От мені цікаво, Катрусі, не складно все поєднувати і займатися усіма видами мистецтва? Так. Не тобто, складно? Ні. Тобто в 2 роки ти прийшла. Ти взагалі пам'ятаєш цей момент? Коли мені було 2 роки, я пішла до хореографії. А коли мені сповнилось 3, то я пішла на вокал. Тобто ти вже співаєш, ти вже солістка чи в хорі, чи як ти? Я солістка і в хорі. Вау, мені здається, ми з Наталою навіть не згадаємо, що ми робили. І з дуетом, вау. Ми з Наталою навіть не згадаємо, ми, ну, скільки там, в 3 роки ми, може... Гралися лялькою Барбі, мабуть. Я б хотів сказати, що її лебрут, як зазвичай це робили діти того часу. Мені цікаво, чи от Олександра, правильно? Я коли перший раз прийшла, я теж хвилювалася, що мене можуть не прийняти в колектив. Але все склалося добре, ми подружилися з колективом, все було дуже добре. Я спочатку ходила тільки на хореографію і вокал, але потім зміна почала розширюватися і стало все більше і більше всяких цікавих гуртків. Я вирішила спробувати себе в якихось інших. Зміна, ось така фраза, зміна почала розширюватися, тобто стало більше гуртків. А розкажи нам, будь ласка, що у вас є, куди можна, я не знаю, мені вже пізно, звісно. Але своїх дітей, наприклад, якщо я буду планувати відправляти, от, аби знати, чим вони там зможуть зайнятися, які у вас є гуртки. І одну секундочку, я перед тим, як ти почнеш розповідати, попрошу нашого режисера показати, як виглядав перший дзвоник у зміні. У нас є фотографії декілька, дуже гарних насправді. Прям от зараз ми бачимо на своїх екранах, така студія, прямо так, це як ваша актова зала, так? Так. Це окрема студія якогось величезного телевізійного проєкту. Я ж знаю, що у вас, ось бачимо клас, також на перший дзвоник. Класний, ймовірно сучасний, ми бачимо. Це я, мій клас. Твій клас, ти там? Вау. Клас Катрусі, неймовірно. Я бачу, що все світле, все красиво, все яскраво і дійсно вже зіркове. А це навіть на цьому етапі вже видно, що тут виростають справжні зірки. Катруся, а що тут ти кажеш? Тут Б клас, а я В клас. А, ось я зрозумів. Ось я, ось я. Добре, ми обов'язково побачили тебе. Дуже гарно, тому що згадати наші актові зали, згадати, як в нас взагалі відбулося там перші дзвоники і так далі, лінійки на вулиці, це точно не виглядало ось так. А це дійсно вже виглядає зірково. Зірково. І мені цікаво, от розкажи нам, дійсно, чим може займатися дитина, якщо вона почне працювати в зміні. В зміні є дуже багато гуртків. Я боюсь, що я можу щось трішки недосказати, але я розкажу самі основні. Це малювання, лозоплетіння, глина є, є флористика, є акторська майстерність, є хореографія, студія, як віддільна студія. Є ще що? Є дуже багато ще чого, але я... Не скажу все. Кожна дитина по духу собі знайде гурток, де вона захоче. Дитина може прийти, вирішити, що вона хоче, і туди йти. Знаєш, я навіть, поки ти розповідала, я забув, чим це починалося, тому що дуже-дуже багато варіантів. А мені цікаво, ви розповіли, що ви займаєтеся такою великою кількістю гуртків. Ви ще й навчаєтеся в школі, так ми розуміємо? Так. Чи вистачає час на відпочинок, на пограти в м'яча, чи пограти лялькою вдома? Вистачає часу? Розкажіть нам. У мене, в принципі, вистачає. Як це все відбувається спочатку? Ага. Потрібно ж повчити домашні завдання, потім на гуртки, і потім, якщо залишається час, можна піти пограти з друзями у футбол. Якщо залишається. Якщо залишається, так.
У мене не дуже багато часу, у мене може 2-3 години, бо взагалі в мене просто школа, потім зробити домашнє завдання і йти у зміну. Приходжу я додому десь 7-8 вечора. Але вам подобається, так? Я розумію те, чим ви займаєтеся. Насправді діти просто інші вже. Знаєш, їм подобається не просто гратися м'ячем там, чи лялькою, їм подобається розвиватися. Розвиватися, тому що в таких умовах, ну коли ти відчуваєш дійсно, що ти виховуєшся як зірка. Ну мені здається, це круто, тому що згадати мене, коли я на якісь гуртки ходив, мене змушували батьки, по-перше. По-друге, я не був такий задоволений і не так радів життю, як зараз наші юні гості. Тому що забагато радості в їхніх обличчях. Видно, що щасливі. Тому... Щасливі, точно. А ви знаєте, що кожен батько і мати, взагалі дорослі люди, хочуть, щоб їхні дітки ось так посміхалися, як ви сьогодні, і були дійсно щасливими. Так сьогодні у День Всесвітніх дітей ми говоримо про те, як дати дітям щастя, чого хочуть діти. І найважливіше почути це, мені здається, з уст дітей, тому що діти самі краще знають за дорослих, що їм потрібно для щастя. І от сьогодні, мені цікаво, ви нам розкажете, насправді, чого ви хочете, що для вас означає щастя? Для мене щастя, коли нема карантину, можна, нема карантину, можна зібратися з сім'єю, з друзями. Можна, наприклад, кудись піти в аквапарк, в Ігроленд, ну куди завгодно. Бачиш, як сучасні реалії впливають на щастя дітей. От зараз щастя для дитини, коли немає карантину. Так. Для мене те, щоб не було карантину, бо я дуже люблю їздити до своєї бабусі, до одної і другої. Просто коли карантин, ми можемо їздити тільки на машині, а не на потязі. Я дуже люблю з батьками, коли ми сідаємо на диван і дивимося якийсь фільм. Це для мене як кайф. Вау. Нічого собі. Це порівняння. Так, вже не просто, коли якісь подарунки для дітей – це щастя. Щастя – провести час своєю сім'єю і йти до школи, а не сидіти вдома на карантині, так, на дистанційному навчанні. А наймолодша наша Катруся, що для тебе щастя? У мене те, щоб не було карантину, можна провести свій день народження. О, так, тому що це неперевершені емоції, так, коли збираються гості і ти іменинниця. А цукерки? То щастя? О, правильно. Для мене щастя – це коли не буде всяких ні цього карантину, ми всі вийдемо з класом, на якусь екскурсію поїдемо. І коли ми разом з сім'єю колись ввечері сядемо і пограємо в якісь ігри настольні. Це дуже мене захоплює, мені дуже це в кайф робити. Вау, я згадую своє дитинство, мені здається, що щастя для мене – це була їжа. А для діток уже щастя – це не їжа, насправді. А якщо будемо говорити от про їжу? Тому що від їжі також багато що залежить. Зараз будете розкривати нам свої секрети, тому що усі зірки в студії «Ранкової кави» розкривають свої секрети. А якщо ви майбутні зірки, потрібно вже вчитися розкривати якісь секретики. Діти що зазвичай люблять? Владиславе, що ти полюбляв у дитинстві? Я не тільки в дитинстві полюбляв, я і зараз полюбляю. Полюбляю цукерки. Цукерки. Я також кажу відверто, що полюбляла цукерки і морозиво. А ви от зараз що полюбляєте? Я не полюбляю, а обожнюю гречню кашу. Гречану кашу? Це якісь в нас несправжні діти, діти-роботи. Як це діти не люблять цукерки, а люблять гречану кашу? Так. Я тебе ось не розумію. У кожного є свої інтереси. О, бачиш? Ого. Оце вже, я бачу, справжню особистість росте. Дуже здивував, насправді. Молодець, правильно. Краще їсти гречану кашу, ніж цукерки. А ти? Я полюбляю їсти бутерброди із авокадо. Це дуже корисно. І ще, якщо хоче, були дуже довгі волосся, це треба їсти. Ну, це так сучасні діти. Телеглядачі, ми скажемо відверто, ми дітей не підмовляли перед ефіром казати, що вони люблять не цукерки, не морозиво, не гамбургери, а бутерброди з авокадо. Це просто сучасні у нас діти, вже виховані за новими стандартами. Вони люблять не гратися, вони люблять розвиватися, вони полюбляють корисну їжу. І це диво-чудо, мені здається. Я давно не чув взагалі думки, чим живуть діти, от юне покоління. І зараз я в шоці, тому що розумію, наскільки змінилося взагалі все з моменту, коли ми з Наталою були ось такі. І знаєш, що радіє? А тепер що такі. Змінилося на краще. І це досить добре. І мені цікаво, от наймолодша наша гостя обожнює, мабуть, цукерки. Ні. Ні? Ого. Не обожнюєш цукерки? А що ти обожнюєш? Горковесову кашу. Це одна.
Геркулесову башню. Давай, нас вже не знімають, давай чесно. От цукерки які любиш? Ні, правду каже, бачиш, не цукерки, ой, Влад, не подружка тобі. Це ти любиш цукерки. А от Катруся любить геркулесову кашу, так? А ти що любиш? Я дуже люблю вареники з вишнею. О, справжня українка. Оце я розумію, українка. І теж не цукерки, не гамбургери, не морозиво. Ні? А ви знаєте, що ви молодці? Тому що насправді, якщо ви будете полюбляти ось такі продукти, як геркулесова каша, як авокадо, як гречана каша, як вареники з вишнею, ви будете здоровими і виростете справжніми зірками. А де навчають справжніх зірок? Правильно, у мистецькому ліцеї «Зміна». Тому що от зараз у нас є юний приклад. 4 юних приклади, за допомогою яких ми можемо зрозуміти, що зірок можна створити з маличкою. І ми будемо спостерігати за дітьми. Будемо чекати, коли на Олімпійському вже не буде місць на рік вперед для концертів, тому що ви будете їх давати. І давайте, насправді, от зараз ви нам дуже сильно допомагали з підводкою до нашого наступного сюжету. Так, але... тому що не даремно ми говорили з вами про їжу. Але у нас далі, вас і нас далі чекає дуже цікавий сюжет з приводу того, що можна, що не можна їсти дітям, з приводу раціону і так далі. Але перед цим от хочеться вас запитати все ж таки, перед тим, як покажемо нашим глядачам сюжет, а ким ви бачите себе у майбутньому, коли закінчиться школа? От ви зараз, наприклад, співаєте, танцюєте, а може у когось із вас є думки, ну, буду, не знаю, там, економістом або програмістом. От такі у вас думки. От давайте почнемо тепер з Олександри. От ким ти плануєш бути? Я хочу стати або актрисою, або журналісткою. Журналісткою? Ми будемо чекати. Наталю, тобі зміна підростає. Так, це правда. Хороша зміна підростає. Так, я б вас місцями поміняв, насправді. Можеш поміняти на сьогоднішній ефір, я буду не проти. А от Катруся цікаво, ким хочу стати? Я хочу бути артисткою або... або актрисою. Ого. Тобто варіантів небагато. Тільки акторка. Я би дуже хотіла бути або актрисою, або співачкою. А Іван ким хоче бути? Взагалі зіркою. Неважливо ким, але взагалі зіркою. Що в тебе є час? Що ти встигнеш розібратися в собі? У мене взагалі два бажання. Або футболістом, або співаком. Я сподіваюся, співаючи, футболістом не сьогодні виникло бажання після моєї фрази, що потрібно грати в футбол. Ні? Знаєш? До цього хотів бути футболістом? У нас буде перший співаючий футболіст. До речі, а от останнє питання, хай вже буде. А чому ви хочете стати от саме зіркою? Чому, Іван, ти хочеш стати зіркою? Ви хочете стати акторками? Чим вам подобається ця професія? Владислав, ти такі складні питання дітям задаєш. Я розумію, що вони підростаюче покоління, вони вже люблять корисні продукти, але ж не такі важливі питання. Ну от ви уявляєте, от, наприклад, от ви станете акторкою чи зіркою, будете отримувати задоволення від, не знаю, там, від оплесків, від шанувальників, від самого процесу того, що ви стали акторкою. Чи від оберемків квітів, які дарують відомим людям, ні? Від чого? Що ви хочете? Мені дуже подобається процес, мені дуже подобається підготовка до концертів, до зйомок всяких. Мені це дуже подобається. Катрусю, чому ти бачиш себе акторкою? Тому що я хочу, щоб мене... Тобі, тебе. Щоб бачили тебе на екрані, так хочеш? Щоб бачили мене на екрані? Крупно. Ага. Бачиш, зараз у вас зірковий час, тому що будете потім переглядати в Ютубі з батьками це відео. Я в фільмах знімала, коли дешева сім'я. Ти вже актриса, бачиш? І невірна, і ще. І ще в фільмах вже знімалась. Тому в тебе хороший старт, ти далі так розвивайся, будеш великою актрисою. Потім будемо стояти в черзі, аби запросити тебе до нашої студії. Уляно? Я не знаю, мені просто дуже хочеться, щоб я була відома, щоб мої батьки мною гордилися, щоб мої брат і сестра теж якби були раді за мене. Вау. Це теж дуже важлива фраза, насправді, щоб батьки пишалися. Якщо так буде далі, повір, батьки будуть пишатися. І от на закінчення, Іван, чому ти хочеш бути відомим? Ну,
Тим, що щоб прославитись. Ну от правильно. Ну, це так само, як і дівчата. Аби збирати купу лайків в TikTok. До речі, ви ведете TikTok чи ні? Так. Так. Це просто сучасні діти. Що сучасні я ще діти. Можу сказати? Дякуємо вам велике, що ви завітали до нашої студії. Ви неймовірно позитивні і подарувавши такі посмішки. Наша студія почала світитися ще яскравіше позитивно. Так, і отож, я думаю, нам можна повернутися до нашої теми з приводу їжі. Дуже корисна тема, тому що от юне покоління нам продемонструвало, що зараз змінюється. Якщо ми з Наталою любили цукерки, шоколад, морозиво, діти люблять гречану кашу, кашу Геркулес. А також люблять авокадо. А що потрібно вживати дітям? А що краще не дозволяти своїм дітям, щоб вони були здоровими і щасливими? Про це дізнаєтеся з нашого сюжету. Діти обожнюють їсти солодке та солоне настільки, що могли б постійно харчуватися одними цукерками та іншою некорисною їжею. Проте таким смаковим вподобанням є наукове пояснення. Дослідження показало, що діти біологічно схильні віддавати перевагу солодкому смаку ще до народження. Все тому, що цукор – це проста енергія, яку потребують діти у ранньому віці, а також домінуючий смаковий сигнал грудного молока. А от у старший час діти віддають перевагу вищій концентрації солі, ніж дорослі, чому також є пояснення. Солоний присмак – ознака протеїну, який впливає на ріст м'язів та посилення кісток, що так важливо в підлітковий період. Науковці та лікарі стверджують, що з часом пристрасть до солоного та солодкого поступово щухне, і дитина розширить свій раціон. Також на вибір малюка впливає не лише смак, але й колір та текстура їжі. Діти обирають білу їжу – хліб, рис, макарони, яка асоціюється у них з безпекою. Ще лікарі радять не змушувати дитину їсти, а зробити так, щоб малюку самому захотілося спробувати. Для цього можна дозволити дитині обирати самостійно продукти в магазині. Якщо ж дитина ніяк не хоче їсти корисні продукти, то спробуйте подати їх у різних незвичайних формах. Наприклад, наріжте їх у вигляді геометричних фігур. Гарна ідея також спробувати поєднати те, що людина любить, і те, що не любить. Наприклад, подати сир з брокколі або іншими приємними дитячими стравами. Однак лікарі зі всього світу наголошують, від їжі діти повинні отримувати лише приємні емоції, а батькам дослухатися до бажань своїх чад. Це «Ранкова кава» на телеканалі «ЕКО-ТВ» і ми продовжуємо. Сьогодні говоримо цілий ефір про дітей, тому що відзначаємо Всесвітній день дітей. Тому що це наше щастя, радість і майбутнє. Щастя, радість і майбутнє, а щастя, як то кажуть, повинно бути багато. Його повинно бути якомога більше. Тому зараз ми зачепимо насправді в такий важливий день важливу інформацію. Так, далі трішечки про статистику. І насправді вона не така позитивна, яка могла бути, не така втішна. Але що маємо, те маємо. Насправді приріст населення в Україні, згідно з офіційними даними статистики, він, на жаль, постійно скорочується. І з 1990 року, якщо рахувати до зараз, то набагато менша народжуваність в нашій країні. На жаль, такі цифри маємо. Тобто з моменту, як Україна стала незалежною, вже на багато відсотків скоротилася кількість дітей, що народжуються щороку. От, наприклад, за офіційними даними, у першому півріччі цього року в Україні народилося 132 595 дітей. Так точно. І це на 5% менше, ніж у першому півріччі минулого року. Тобто за такий самий проміжок часу, але рік тому. І це одразу на 11,5% менше, ніж у першому півріччі позаминулого року. Тобто 2019-го майже 12%, а це з 10 вже 9. Якщо говорити простими словами, то з кожним роком народжуваність насправді зменшується. Якщо дивитися дані за рік, то 2020 рік був найнижчим серед
показник народжуваності в Україні. І за прогнозами, які ми бачимо вже за минуле півріччя, то 2021 рік, на жаль, може побити цей рекорд. Тому давайте виправляти демографічну ситуацію в нашій країні. Наталю, ми покладаємо цю місію на тебе. Ми покладаємо і знаємо на кого, але це зовсім інша історія. Головне пам'ятати, що діти – це щастя. Діти – це щастя. І щастя багато дітей. А хлопчиків більше, ніж дівчаток. Про це говорить офіційна статистика, що народжується 106 хлопчиків на 100 дівчаток. Але з віком, тобто, не знаю, років через 30, 40, 50, все ж таки ця статистика вирівнюється, і жінок вже стає більше. І якби виникає питання, чому? Я думаю, що на це питання ви самі собі дасте відповідь, тому що в ранковому ефірі такі речі краще не називати, звісно. Але статистика, знаєш, спочатку перемагають чоловіки, але потім в результаті за все життя перемагають жінки. Перемагають жінки. І насправді важливо не лише просто народити дитину, а правильно її виховати. І дати їй те, що ти хочеш отримати в результаті. Якісні засади виховання. Так, правильно потрібно вчитися виховувати дітей. І сьогодні в нашому ефірі ми трішечки вам хочемо допомогти, підказати щось. Тому що зараз, в наш час, дуже важливо навчити дитину витрачати кошти. Якщо людина не навчилася в дитинстві цього робити, потім дуже складно жити насправді в цьому світі. І в дорослому так. Опиняєшся в дорослому житті, і ти не розумієш. Я отримую зарплату, але її майже немає. Як зробити так, аби ваша дитина не потрапляла в таку ситуацію, коли вона просто не вміє користуватися грошима? Для цього ми підготували для вас наступний сюжет. Так, в якому ми розкажемо, чи правильно заохочувати дітей грошима. Тому що деякі батьки таке роблять. Помий посуд, я потім тобі дам гроші, заплачу тобі аванс за те, що ти зробив. Чи можна таке робити, чи не можна, і як це відіб'ється в майбутньому на дитині? Про все це в нашому сюжеті. Коли ви витрачаєте, діти спостерігають за вами. Тож говоріть про вибір покупок вголос, демонструючи їм, як саме ви робите свій вибір і чому. Також проговорюйте, яке рішення було би невдалим. Так дитина зрозуміє, що ви не купуєте все, що вам би хотілося мати. Натомість обирайте речі, які можете собі дозволити. Регулярно давайте дітям кишенькові гроші. Це краще, ніж видавати їх кожного разу, коли вони попросять. Такий підхід дозволить малеші розраховувати свій бюджет змалечку. До того ж, ви допоможете їм зрозуміти, що цінні не гроші самі по собі, а той факт, що ви можете обирати, як ними скористатися і що купити. Пов'язуйте кишенькові гроші з хатньою роботою лише тоді, коли ви готові, що вони проситимуть їх за будь-яке виконане доручення. Будьте обережними, щоб не нав'язати дітям стереотип, що задоволення і винагорода завжди пов'язані з грошима. Заохочуйте дітей вивчати математику. Американські дослідники переконалися, що діти, які погано справлялися з математикою, більше хвилювалися про гроші, ніж ті, хто рахував краще. Юні знавці математики у майбутньому могли заощаджувати більше коштів і витрачати частину на благодійність. Розповідайте дітям, звідки з'являються гроші. Сучасна економіка має складні шляхи формування, тому не дивно, що діти, як і більшість із нас, їх не зовсім розуміють. Що у віці 4-5 років діти вже починають розуміти, що у всіх є гроші, які їм дають банки чи власники магазинів. Діліться з дітьми інформацією про фінанси родини і те, що ви можете чи не можете собі дозволити. Беріть податок з їхніх кишенькових грошей, наприклад, 15%. Потім голосуйте за покупки, щоб малеча бачила, як працює демократія. Це «Ранкова кава» на телеканалі ЕКО-ТВ, і ми продовжуємо говорити про дітей, але в іншому вигляді. Насправді, тому що для дітей щастя, як я казала на початку ефіру, це коли нам дарували гелевий кульку, ось таку, і ти просто радієш і не знаєш, що з нею робити. І так, сьогодні тому ми будемо говорити на тему дитячого свята, як її організувати, що тут може бути небезпечно, хоча здавалося б, що тема досить таки банальна. Але саме для цього у нас в студії Дерев'янчук Дмитро, співзасновник студії квітів та доставки гелевих кульок, тобто студії свята, скажімо так. Доброго ранку. Доброго ранку. От розкажіть нам, наскільки зараз популярними стали ось якісь подарунки у вигляді кульок? Кожним роком стають популярніше.
адже з західної культури до нас приходять західні різні традиції, розширяється попит на подарункову продукцію, в тому числі на гелієві кульки. І взагалі сама якби, доставка самих товарів до клієнтів це більше набирає попит. Знаєте, от ми сказали про ви сказали точніше про те, що до нас приходять традиції заходу. От у нас є така цікава інформація, що сучасні гумові кульки були створені у 1824 році англійським вченим Майклом Фарадеєм під час його експериментів з водним. Гумові кульки, наскільки я розумію, гелієві, ті, які наповнюються і взлітають. Ось така інформація, дійсно, приходить до нас з заходу, багато різних традицій. Тобто, якщо раніше, наприклад, в СРСР, так, я навіть не знаю, що там можна вважати символом свята, то зараз до нас прийшли символи свята з заходу. Це які дійсно так. Асоціюються... Кулька – це свято для нас. І кулька асоціюється ще з дитинства, так, мені так, здається, так. Але для дорослих. От дорослі інколи також хочуть стати ж дітьми і хочуть замість букета троянд величезного отримати гелеві кульки, щоб поринути в дитинство. Замовлення в дорослих бувають? Звичайно, бувають. Дуже часто ці якби два суміжних продукти, як квіти і кульки, вони йдуть якби в одному замовленні. Дуже часто таке буває. Для дорослих, для дітей, для чоловіків, жінок, бабусів, дідусів це частіше йдуть замовлення. Тобто немає такого кліше, що це для дітей? Ні, такого зараз немає. Зараз для всіх підходить. Ну, більше жінки для чоловіків. Десь 90% замовників – це жінки. Тобто, як такий символ свята, незалежно в яке взагалі, дитяче чи доросле? Так, тому що свята є незалежно не від чого. Ну, жінки в основному приймають рішення по святам. Тобто організовують домашні свята, в основному жінки. Тому і вони основні замовники. А мені цікаво, з пандемією у вас попит на кульки збільшився чи навпаки зменшився? Тому що свята ж ніхто не відміняв. І зробити приємно своїй там коханій попит... людині чи дитині хочеться. Так, попит збільшився на саму доставку. Тобто люди перестали ходити в магазини, вони почали більше замовляти доставку. Середній чек, можливо, трошки впав, але кількість замовлень збільшилась. До речі, якщо ви вже зачепили таку тему і сказали слово чек, от мені цікаво, одна кулька, то скільки зараз коштує її, не знаю, зробити? Тому що... Ще в середньому, так. В середньому, тому що, ну, насправді, чому раніше для нас це було щось неймовірне та божевільне, тому що дуже дорого було придбати там собі декілька гелієвих кульок. Що зараз цінові категорії, цінові політиці? Зараз від там, 26 гривень до 35 звичайна кулька. Це залежить від кульки, так? Є це різниця. Якщо латексна кулька. Якщо це більш фольгована, ну, фольгована кулька, то це дорожче. А це... от які є види кульок? Ви сказали латексна, фольгована, ще якісь є, так? Є з пластику зроблена. Тобто ринок дуже сильно розвивається, надзвичайно великий асортимент. Тому... Інші матеріали використовують виробники для того, щоб розширювати асортимент даної ніші, скажімо так. А от мені цікаво, якщо там я подарую Владиславу величезний букет кульок, скільки він буде радувати його око? От скільки кулька може виглядати неймовірно, а не почати опускатися на низ? Як квіти в'янути, знаєш? Дивлячись від погодних умов, це дуже такий складний товар. Залежить дуже багато від вологості повітря, від кондиціонерів, від того, як використовується взагалі кулька. Кулька краще себе відчуває взимку чи влітку, скажімо? Взимку. Тому що осушується повітря, грубо кажучи, отоплюється приміщення і вологість падає. При пониженій вологості кулька довше літає. Тому що там технічні різні умови є. А от знаєте, ми говоримо гелієві кульки. Я знаю, що ще кульки надувають якимось дуже важким газом, але це зовсім інша історія. Окрім гелія, чи можна чимось ще надувати кульки? І наскільки це небезпечно? Тому що діти, ну і дорослі, постійно вдихають цей газ, постійно ним говорять. Не знаю, я знаю, що там є якісь домішки кисню для того, аби це не було так шкідливо. Тобто розкажіть оці деталі, нюанси. Наскільки це небезпечно і яким газом ще надувають, якщо надувають? Я не думаю, що це прям так небезпечно Вдихати в
переборі, скажімо так, тобто в розумних параметрах, межах можна таким способом веселитися, але якщо підходити до балону, відкручувати вентиль і вдихати гелій під тиском. Це ж ви розповіли таку найкритичнішу ситуацію. Це не дуже корисно. На щастя, балони дітям не дарують, дарують просто кульку. Якщо подарували кульку, я думаю, нічого так загрози дітям немає. Загрози дітям немає, але всі виробники пишуть, що потрібно слідкувати все одно за дітьми, тому що діти можуть здуту кульку там з'їсти або ще щось. Ну, тобто... Існують все ж таки правила якісь безпеки, так? Так, існують, звичайно. Тобто це все як з іграшкою, зі звичайною. Тобто... От мені цікаво, які найнезвичніші могли бути, наприклад, замовлення? Я не знаю, там, чи величезний об'єм, просто, чи от що ви бачили на своєму віку, як то кажуть? Ну, щось нас... прям дике. Нас замовляли жінка чоловіку серце 7 на 7 метрів. 7 на 7 метрів? З кульок зроблено. Це скільки ще я... Ще жінка чоловік? Так, так. Навпаки. Я боюся уявити, це ж можна просто улетіти, якщо ти їх тримаєш. Ну, у нас повітря було зроблене і там на галявині воно стояло перед будинком. Тобто такого формату, так. Ну, зараз... Жінка хотіла здивувати чоловіка. Зараз дуже часто от, бачиш, як супермаркети, різні магазини прикрашаються з цими кульками, інсталяються. Ну, не гелієвими, а звичайними. Ось це щось типу такого було, так? Щось типу такого, тільки 7 на 7 метрів. 7 на 7 метрів, це складно уявити. А і зараз, що, до речі, популярним стають фотозони з кульок. Тому можна не просто там подарувати на день народження кульки, а ще й зробити свято для своєї дитини таким чином. Так, і з кульок можна зробити, якщо подивитися, я бачу в соціальних мережах, і різні фігури, і різні предмети, і можна навіть мультиплікаційних героїв зробити з кульок. Звичайно, можна. Звичайно. Можна майже все. Сфера гелієвих кульок так розвивається, так розумію, з кожним роком. Ну, це сфера більш аеродизайну, тобто є така якби спеціальність сфері кульок, є така спеціальність, яка дозволяє використовувати певні види кульок для створення певних композицій, там, персонажів. Знаєте, люди дуже часто забувають про те, що от як зробити комусь свято. Дарують банально квіти, я не знаю. А от дійсно, як варіант, подарувати гелієві кульки. Але дуже часто люди відмовляються, тому що це просто незручно. От незручно сходити транспортувати. За... Транспортувати. Як? От купив в магазині, якщо в тебе немає авто, що робити? Бігти в метро з цими кульками, зрозуміло, не варіант. 7 на 7 метрів за собою тащити. Так. Що робити? До кого звертатися? Кому писати? Ну, доставку, в такому випадку, замовляють доставку. У нас величезні буси, на яких ми доставляємо нашу продукцію. Вся продукція запакована. А підкажіть нашим глядачам тоді, от я думаю, що зараз хтось подивився і точно захотів, як і де можна вас знайти, наприклад. В інтернеті що писати, куди телефонувати? В інтернеті у нас декілька сайтів, декілька інстаграмів. Тобто ми всюди. Нас завжди можна знайти. Розуміло. І на закінчення нашого інтерв'ю давайте трішки про переваги от гелевих кульок над квітами, наприклад. Чи так не можна порівнювати? Це більш як суміжні товари. Це дивлячись, що кому подобається. Гелеві кульки більше підходять для створення настрою приміщення. Для оформлення заходу. А квіти – більш індивідуальний такий подарунок. А коли поєднати квіти і гелеві кульки, це просто неймовірно і ідеально. Тому хто не знав, що подарувати, наприклад, своїй коханій людині, чи дитині на день народження. Тому що, наприклад, насправді можна прийти, купити гелеві кульки, принести їх додому, і в твоєї дитини, мені здається, вже одразу посмішка на обличчі, і навіть незважаючи на те, що свята немає, і за вікном і така погода, як сьогодні. Так. Тому це хороший варіант для подарунку, це хороший варіант для того, щоб зробити щастя своїм дітям. А ми сьогодні говоримо про дітей. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. В студії «Ранкової кави» завітав Деревянчук Дмитро, співзасновник студії квітів та доставки гелевих кульок. Дякуємо, що розповіли про такі незвичайні подарунки. Вам дякую, що запросили.
На жаль, наш ефір трішечки вже добігає кінця, але ми не можемо не згадати сьогодні в День дітей про зіркових дітей, тому що їм насправді інколи складніше, ніж простим. Інколи зіркові діти відмовляються від того, щоб, наприклад, прізвище мам десь звучало. Вони навіть хочуть жити під іншим прізвищем, тому що їм це навпаки заважає. Зіркові діти, знаєш, це не так, як сьогодні на студії були діти-зірки, от дійсно майбутні зірки, і зараз вже зірки у своїх масштабах. А діти чи батьки мають таку божевільну, наприклад, популярність, що так, дуже складно їм жити, не знаю, просто жити, просто існувати. А нам і нашим телеглядачам ми впевнені, що їм цікаво, як зірки ж виховують своїх дітей, що особливого вони вносять в життя своїх дітей. Про це все можна побачити в нашій студії, тому що ми сьогодні говоримо про дітей, відзначаємо Всесвітній день дітей. Тож дивимося про зіркових мам та їх зіркових дітей та про методи їх виховання. Марію Єфросиніну можна сміливо назвати прикладом для багатьох українок. Їй вдається поєднувати успішну кар'єру з роллю дбайливої мами. Знаменитість є не тільки затребуваною телеведучою, але ще й займається благодійністю і розкручує свій бренд одягу. Як відомо, 40-річна телеведуча – двічі мама. За роки материнства вона вибудувала свою систему виховання, головний пункт якої – прояв любові до дитини за допомогою обіймів та поцілунків. Дітей взагалі не можна розпестити любов'ю, тому тут головне багато цілувати, обіймати і різними способами показувати, що малюка в сім'ї люблять і цінують, говорить Єфросиніна. Ще одне правило – ніякого насильства. Зіркова матуся ніколи не карає своїх дітей у фізичній формі, тому що потім, як ви знаєте, вони переноситимуть цю модель фізичного покарання на своїх дітей. З тих пір, як співачка Тіна Кароль поховала чоловіка, вона так і не вийшла заміж. Всю свою любов і тепло артистка дарує тільки одному чоловікові – синові Веніаміну. Тіна вчить хлопчика бути самостійним і брати відповідальність. Заради його світлого майбутнього зіркова мама відправила єдину дитину за кордон. Веня навчається в одній з престижних шкіл Великої Британії і жив в українській родині. Головне правило співачки у вихованні дитини – це ніколи не застосовувати фізичну силу. Вона ніколи не б'є сина і вважає такі дії слабкістю інтелекту. Джамала – успішна співачка, щаслива дружина і дбайлива мама двох малюків. Співачка щосили намагається поєднувати музичну кар'єру і турботу про дітей. Вона приділяє багато часу і уваги ранньому розвитку, активно вчить читати, співати і навіть грати на музичних інструментах. У вихованні дітей Джамала не дотримується якихось загальноприйнятих правил. Її стосунки з дітьми будуються на любові і ніжності. Лілія Ребрик – мама двох дівчаток. Актриса та телеведуча розповіла, як вона поєднує роботу і материнство. Для своїх дітей Лілія намагається бути прикладом і завжди говорити правду. Друзі, на превеликий жаль, завершуємо. Зараз мали змогу подивитися такий досить цікавий сюжет. Багато сьогодні було інформації, дійсно корисної. Тому переглядайте цей ефір на YouTube-каналі EcoTV, тому що, може, щось для себе випишете корисне. Так, сьогодні в ранковій каві на телеканалі EcoTV ми говорили про дітей і відзначали Всесвітній день дітей. В студії для вас працював Владислав Бугайов та Наталія Герун-Добровольська. Тож вітайте своїх дітей в цей прекрасний світовий день. Не забувайте про те, що їм завжди потрібно багато-багато уваги, любові та добра. Даруйте їм все найпрекрасніше, даруйте прекрасних себе. Тож ми завершуємо. І побачимося в наступних ефірах. Це «Ранкова кава».